До творчого простору, сповненого любові, запрошують вас програма «Творчий світ» і ведуча Олена Ткаченко. Мистецький проєкт, про який сьогодні йтиметься, так і називається «Простір любові». Він виріс зі взаємної любові людей і тварин, а саме котів. Це не прості коти, а, як їх називають учасники проєкту, зоокоти. Адже живуть вони на території Київського зоопарку. Журналіст Олег Андрос і мисткиня Олена Мемжул – розповідають про своїх улюбленців із неймовірною теплотою. Тим паче, що котячий порятунок митці поєднали з одним надзвичайно корисним для природи видом творчості. Тож настав час дізнатися, як і на що коти надихають людей. Я жартую, що в зв'язку з подіями останнього року ми вже маємо перейменуватися. Раніше ми називалися «Спілка вільних журналістів природи понад усе», а тепер можна назватися «Спілка вільних апсайклерів». Ну, це жарти жартом, але так воно і стається. Тому що раніше ми починали з таких високих цілей, як екопросвітництво, там популяризація філософії охорони природи, все таке. Так ми прийшли до дуже практичного зоозахисту. Ми врятували, наприклад, Київському зоопарку 70 котів. Потім, сказавши А, треба говорити Б. Треба створити для них отакий прихисток. Ми не будемо називати це притулок, бо він не прийматиме нових котів. Це буде місце, де вони будуть врятовані, нагодовані і обігріті. Оскільки ми всі люди мистецтва і всі ми захоплюємося таємничим словом апсайклінг, то ми вирішили поєднати в одне ціле, ну нібито непоєднувані речі, якби хоча вони цілком поєднують. Це мистецтво, арт-переробка і порятунок цих котячих життів. Ну і, власне, роздача їх добрі руки. Ми реалізуємо нарешті справу нашого життя, а найкраща робота, як відомо, це реалізоване хобі. Саме так, бо якщо врахувати іще й урятованих котів, стривайте. Отже, ви творите щось нове і чогось старого, і завдяки цьому рятуєте котів. Схема така. Якщо коротко, то так. Тобто це сталося стихійно, це просто очевидно, якщо немає ресурсів, немає коштів, то треба переробляти хоча б чогось старого і робити щось нове. Тому що, щоб побудувати якийсь величезний притулок, так як це ми бачимо по BBC, по Animal Planet, там стоять дуже розкішні притулки, приїжджають люди, обирають собі розкішних котів там додому, то насправді в Україні ми найближчими роками цього не побачимо. Хіба що за комунальні кошти щось там обіцяють через 2 роки на рівні Києва, але це, ну, буде якийсь черговий вольєр, там житиме 90 котів, як нам каже влада. Ми вирішили не чекати, і методами цього, в тому числі апсайклінгу, ми робимо цей от прихисток. А якщо говорити про географічне розташування, то це Київський зоопарк, його господарчий двір. Тобто нам сказали поки що на усних засадах, що ми будемо там. От силами моєї колеги, в тому числі, яка зараз поруч зі мною сидить, буквально за 1.5 місяці виріс величезний паркан, який огородив певний периметр. Найбільш дикі коти живуть всередині цього паркану. То найбільш соціалізовані живуть ззовні, нікуди вони не діваються, вони розуміють, що їх тут годують і, власне, чому куди стікати. Цілком логічно. А, власне, пані Олено, як це все відбувалося? Справа така, я десь 2 місяці як в проєкті, і коли ми туди прийшли, там був такий собі дерев'яний паркан, але він був дуже неефективний. Були такі хорор-трейлери, ми їх так назвали, того, що вони були розбиті, знівечені, і нам довелося за ці 2 місяці звести новий паркан майже 4 метри висотою, щоб він був котонепроникний, того, що нам дуже шкода, коли щось трапляється із нашими котиками. І, на жаль, як кажуть, були випадки, і того ми хочемо зібрати усіх до себе, зробити там арт-простір. Ми хочемо зробити це місце, такий собі арт-майданчик, на який люди зможуть приходити, щось творити, щось нове для себе дізнаватися. Планується, що це буде такий маленький реабілітаційний центр для людей, для випускників інтернату, щоб вони туди приходили, адаптувалися соціально. Коти – це дуже класно. Ти на них дивишся і просто хочеться робити щось дуже гарне, дуже добре, файне. Вони надають цю енергію. Такі справи. І от що можна зробити за допомогою такої котоенергії? Всім відомо, наприклад, такий термін, як кототерапія або фелінотерапія. Як будь-яка тварина, як кінь, наприклад, або така велика тварина, як кінь, може лікувати, якось давати позитивну енергію. Там така велика тварина, як дельфін, але, до речі, проти дельфінотерапії в нинішніх і українських умовах. Я за те, щоб людина в морі плавала, там вільно з дельфінами спілкувалася, а не в цих бляшанках. А ну і, звісно, фелінотерапія. Тобто, будь-хто, хто тримає вдома кота, може зрозуміти, що таке, коли кіт там сидить, мурчить на тобі і так далі. Люди в великих мегаполісах відчувають нестачу цієї, в тому числі котячої енергії. Ну, наприклад, в Японії почалася вже декілька років, як мода на кота-кафе. Там люди платять гроші за те, щоб прийти в якесь антикафе, заплатити за час і з котиками посидіти. Ми це послухали, подивилися на цей досвід. В Україні, до речі, вже ці кота-кафе також існують. І нас це дуже надихнуло. Однак ми не хочемо йти в такий, знаєте, комерційний напрям. Там в Києві кота-кафе, яка зараз закрилася, було суто комерційним. Там були ці коти дуже породисті. Вони не витримали цього шаленого темпу життя. Засновникам довелося кафе закрити. Ми підемо зовсім, мабуть, іншим шляхом. Ми не будемо за шалені гроші орендувати, як це було в центрі міста, всі кафе і так далі, і йти по шляху збагачення. Ми хочемо все-таки комбінувати. Тобто ми
умовно називаємо наш проєкт «Це простір любові», я б його так назвав, тому що це буде любов до тварин, любов до всіх живих істот, людей і так далі. І там можна буде митцям реалізувати всі свої задумки. Тобто, ну, маємо, мабуть, оголосити наш проєкт, тому що слухачі радіо, мабуть, будуть перші, які дізнаються про ці наші плани. Ми найближчі місяці збиратимемо краудфандингом гроші на наш проєкт. Є певні краудфандингові платформи, ну, модне слово краудфандинг, це коли люди скидаються грошима і щось хороше реалізують. Цілі радіо в Україні засновані, до речі, завдяки краудфандингу, там мільйонами гривень кошти збирають. З одного боку, це буде величезна робота для нас, тому що ми маємо зняти якісне відео і якісно подати нашу ідею. А з іншого боку, це такий виклик перед нами. Мабуть, заради цього треба жити. Не заради того, щоб якось рутинно ходити на роботу і рутинно робити те, чого ти не хочеш. Наприклад, я в житті хочу поєднати своє хобі і власне професію. Так що такі от плани поки що. Ми починаємо з дуже маленького прихистку для котів на території зоопарку. Можливо, не виключено, що ми переселимося з території зоопарку на якусь більшу територію. Це буде і логічно, тому що зоопарк це таки природоохоронна установа, там статутом не передбачені коти, як вони кажуть. Але так історично сталося, що туди підкидали, вони розмножувались, а ми що робимо? Гуманно регулюємо їхню чисельність і рятуємо їхнє життя. А оскільки ми всі люди мистецтва, то ми хочемо наші два хобі поєднати. Досить важко дивитися на цей простір і вважати, що він має бути таким квадратним, як ми звикли. Робота, робота, там, машина, машина. Ти туди приходиш і розумієш, що ось вони такі маленькі істоти, дуже теплі, такі дуже вічно люб'ячі якісь. Ти приходиш зранку, вони тебе вже чекають. Я знаю, що коли до нас приходять ще волонтери, будь-яких з них підходить до будь-кого. І це дуже класно просто. Новий простір дасть можливість і людям знайти в собі сили, щоб щось нереальне просто створити. Ну і я думаю, що в нас також появляться сили, щоб це реалізовувати. Що стосовно простору, ну хотілося б. Я знаю дуже багато митців, які дуже хочуть знайти якийсь там спосіб реалізовуватися. Але де в кого нема техніки, де в кого нема простору, де це просто робити. А тут ми приходимо, ми можемо випити всі чаю, можемо там подивитися кіно, нас обліплюють котики. Це ну дуже-дуже просто позитивно. Запрошуємо в гості. Приходьте до нас, побачите, яким там цим моркотиками взагалі, ну дуже-дуже. От вам такий чудовий спосіб здійснення мрій завдяки котам. Цікаво, а що буде, якщо майбутні відвідувачі арт-простору захопляться котячим мистецтвом так, що аж захочуть узяти одне з цих муркітливих джерел натхнення до себе додому? Ми хочемо, щоб люди, приходячи до нас, вибирали собі якогось друга. Ми хочемо, щоб наші підопічні влаштовувалися. У нас не так давно був маленький фотосет, після якого дівчина і хлопець забрали з собою одну кішечку, і це дуже-дуже-дуже позитивно, того, що як би там не було, одна людина не може обігріти і приласкати усіх 70 котів, на жаль. Ми тільки за, щоб люди приходили до нас, вибирали собі, це ж такі створіння, що потребує тепла і персональної якоїсь ласки. Мені здається, що люди, котрі візьмуть у вас котів, стануть якимись надзвичайно відомими всесвітніми митцями. А як ви гадаєте? Я вірю в те, що вони стануть частиною нашої цієї спільноти, якби митців. Всесвітньо відомою стане сама спільнота. Я в цьому навіть впевнений, скажімо так. Тому що в Україні насправді дуже багато митців, дуже багато людей творчих. Для них, на жаль, поки що занадто мало майданчиків, мало фестивалів, де вони можуть творчість реалізувати. Якщо нам все вдасться, то наступні роки ми створимо ще один такий майданчик. Зараз можна просто на пальцях руки перерахувати Гогольфест, колись існувало Артполе, Трипільське коло. У зв'язку з цим відомими сумними подіями ці мистецькі майданчики скорочуються. Але часи міняються, будь-яка криза проходить. Це наше прагнення до реалізації. Думаю, люди це підхоплять. На моїх очах там наші волонтерки зробили просто, наприклад, котобудиночок, який тепер там цілий витвір мистецтва, тому що малюнки на ньому. Він повністю зроблений методом апсайклінгу. До речі, дякую ще одній творчій установі. Це дві бібліотеки: бібліотека Панчі і бібліотека імені Некрасова з Києва. Вони просто спромоглися нам надати ці свої непотрібні їм стележі для книжок. Ці стележі чудові будиночки виходять. Це буквально на моїх очах робилося. Це говорить про те, що будь-яка людина здатна надати речі нове життя. Навіть, до речі, річ, яка робиться за 5 хвилин, годівничка для кота з пластику. Вона в нас працює, реально. Я думав, що це якась така річ, яка дуже примітивна і проста, але от простий примітивний приклад апсайклінгу. І це, ну, одне з багатьох, на що ми можемо надихнути людей. Я був вражений, наприклад, недавно про апсайклінг вийшов цілий фільм фінської режисерки, Out of Fashion він називається, вийшло з моди. Там виявляється, що це цілий рух по всьому світу, особливо в Європі. Там головна героїня спеціально поїхала в Бангладеш досліджувати, скільки викидається насправді непотрібних оцих джинсів, там, ну, при виробництві навіть елементарно. Які йде забруднення довкілля від перевиробництва цих джинсів. Там весь фільм присвячений тому, як вона великі корпорації переконує необхідності апсайклінгу. І вони там на певні поступки все-таки йдуть. Тобто я бачу, що ми маємо однодумця у цьому русі, чи як це назвати. І в Україні це ми лише перші паростки цього. Все буде більше і більше. Дуже на це сподіваємося, бо все-таки надзвичайно велика кількість речей щодня викидається. От таких, яких іще можна на щось перетворити.
творити. Просто, може, людям бракує часу, може, фантазії, може, вони просто не хочуть нічого робити. Як би їх переконати, що от ці речі ще можуть якимось чином працювати і на людство, і на мистецтво, і на тих таки котів, і взагалі на будь-яких живих істот, наприклад, не забруднюючи нашої планети? Я думаю, що ми будемо проводити майстер-класи, невеличкі курси по апсайклінгу. Тобто до нас може прийти будь-хто. Я сама знаю 59 способів переробки пластикової пляшки, і я з радістю буду показувати, розказувати, як що можна зробити з будь-чого. Можна робити дуже круті речі. Можна будь-що побудувати, будь-що змайструвати, будь-що полагодити завдяки цьому. Тобто апсайклінг – це дуже круто. Для прикладу, розкажіть, прошу, про технологію, ну, хоч би, переробки тих таких пластикових пляшок. Чим їх можна зробити? Перше, що, наприклад, мій колега сказав, це годівнички для котів. Далі можна зробити будь-яку ємкість, можна зробити всякі захисні штуки. Взагалі дуже-дуже багато чого можна зробити з звичайної пляшки. І гантелі можна робити, і методом термічної обробки ще дуже багато чого, використовуючи фен. Можна ємністі для круп, ємністі для там будь-чого. Тобто і це можна, там, наприклад, береш 4-5 пляшок і робиш дуже цікаві речі. Деякі роблять скульптури, деякі роблять телефони. Я бачила, як один хлопець розбив корпус свого мобільного і просто з пляшки вирізав новий корпус, там його трошки термічно обробив і вийшов корпус для мобільного телефону. Тобто лишалося просто туди покласти потрібні технології і воно працює? Так і є. Ліхтарики, дуже багато ліхтариків було зроблено саме з пляшок. Навіть ялинкові прикраси. І ніколи б ніхто в житті не сказав би, що це звичайна пляшка. Тобто будь-що можна зробити. І дуже-дуже багато методів, способів, деякі елементарні, як ванна 2. Приходьте, ми все вам розкажемо, покажемо. Спробуйте самі, будете потім друзів навчати. Але це тільки зараз для киян. А скажімо, для інших українців, може ви якось організуєтеся, поїдете Україною і людям показуватимете, розказуватимете? Може ж маєте такі плани? Я особисто не проти так зробити, тим більше досвід був 2016 року. Був такий фестиваль Вівека Фест, в Обирок є такий арт-хутір, який дуже не проти, як це сказати, перейняти досвід апсайклінгу. Вони нас знову запрошують. Мені було приємно, я приїхав на Львівський форум видавців і побачив там відвідувача нашого майстер-класу по цим пляшкам. Я його забув, він мене пам'ятає. Є певний запит в суспільстві на апсайклінг. І я сподіваюся, коли ми станемо на ноги в Києві за цим нашим простором любові, чи як ми його там не назвали, арт-кіт там по-іншому, то треба буде однозначно розширятися на всю Україну. Подивимось. Однодумців насправді варто тільки сказати, у нас будуть вони. Є, власне. А якщо так згадати усіх людей, котрі вже приєдналися, скажімо, до вашого руху, то чимало ж народу вже цим зацікавилося і вже ж певні результати маєте? В принципі, так. У нас є певна база, на яку ми будемо спиратися, і я ж кажу, найближчі місяці ми будемо, користуючись нашими прихильниками, звертатися до всієї України в пошуках ресурсів і коштів. Тому я закликаю для початку заходити на наш сайт Nature First Info. Там є вся інформація про наше оце котяче містечко, просто на стартові висить. Ми є в соцмережах, на Фейсбуці, також СВЖ «Природа над усе», «Допомога котам Київського зоопарку» сторінка і паблік «Зоокоти». Тобто вся необхідна інформація буквально найближчими днями буде там розміщена, і вже зараз там можна почитати, чим ми займаємось, фотки подивитися. Ми робимо регулярні фоторепортажі про наш апсайклінг, ресайклінг і побудову котомістечка. У нас є, наприклад, окремий проект. Ми хлопців і дівчат запрошуємо сфотографуватися з котами або з скарбничкою для котів. І регулярно міняємо аватарки з цими всіми гарними людьми. Це елементарно привертає увагу. А, і була єдина така акція, здається, в Харкові, коли атошники такі дуже красиві сфотографувалися з собаками і котами. То ми хочемо якби продовжувати цю естафету. У нас є атошники в друзях, якби які готові нам допомагати. Так що закликаю всіх приєднуватися до нас в соцмережах, прочитати про нас. От користуючись шановним радіо, у нас є ще один майданчик для екопросвітництва. Так що заходьте до нас фізично і духовно, і будемо продовжувати нашу справу. Ми дуже просимо усіх про допомогу, дуже просимо вас про ваші світлі думки, ваші якісь побажання. Якщо можна, приходьте до нас, підтримайте нас, побачите багато чого цікавого, навчитесь новому. Будемо раді бачити усіх і всім добра. Ось так можна вдало поєднати допомогу тваринам із мистецтвом і турботою про нашу планету. Сподіваюся, Олегові Андросу, Олені Мемжул і всім учасникам арт-проекту «Простір любові» вдасться перетворити свої творчі мрії на дієвий захист для української природи. Ви теж можете створити власний мистецький простір любові. Спробуйте, вам обов'язково вдасться. А час програми «Творчий світ», яку підготувала для вас Олена Ткаченко, на сьогодні сплив. Тож, до нових мистецьких дивовижок!